Певно, єдине місце в Києві, де безкоштовно смачно нагодують, розкажуть, як правильно готувати страви та розвивати ресторанний бізнес. Це клуб рестораторів. Як вимагають правила хорошого тону, спілка закрита. Та потрапити туди не так уже і складно. Варто лише зареєструватися на сайті та пояснити мету вступу. Клуб збирає рестораторів, гурманів, селебритіз, які вовлечені в цей процес, ентузіастів і пресу. Це дає нам можливість спілкуватися. Потому что каждый человек знает там какое-то количество других людей, да, но он не может знать всех, кто ему интересен. Кожне засідання тематичне. Одне з таких було присвячено одеській кухні. Севелій Ліпкін, відомий одеський ресторатор, розповідав про особливості приготування страв та ділився досвідом започаткування ресторанного бізнесу. Спілка міжнародна. На її засідання приїжджають ділитися знаннями фахівці з різних куточків світу. Найбільш знаним гостем був московський ресторатор Михайло Зельман. Його мережа стейк-хаусів стала відомою та успішною в усьому світі. А краще київські кухарі вчили гостей розрізняти стейки. На данный момент работаем с Америкой, потому что они входят в топ-3 мировых производителей. Здесь есть стейки, в общем, мраморные и стейки постные, то есть мраморные стейки. Это стейки, в которых есть белые жировые прожилки, которые возникают за счет откорма. Сам вот этот бычок вообще полуторагодовал, то есть полтора года – это тот возраст бычка, когда абсолютно максимальное количество сока, аромата содержится в волокнах тканей. Невід'ємна частина заходу – продуктова презентація. Саме це допоможе кухарям та рестораторам дізнатися про новинки на ринку та налагодити потрібні контакти. Участь безкоштовна. За допомогою спонсорів організатори засідань мають можливість проводити їх у найвишуканіших та незвичних місцях Києва.